Як приготувати морозиво фруктове без молочних продуктів без казеїну? Морозиво фруктове без молочних продуктів. Інгредієнти рецепт. Цукор 200 грам. Вода 530 мл. Крахмаль кукурудзяний 20 грам. Кукурудзяного крахмалу 125 грам. Пюре із ягід ягідне та 125 грам яблучного пюре із яблук. Сьогодні п'ятниця, 21 червня, час 10:10. Спочатку беріть каструлю, сюди наливайте 500 мл укропу, увімкніть вогонь, ставте на вогонь, каструлю з гарячою водою, потім сюди додайте цукор, добре ретельно перемішайте, доводьте до кипіння. Для цього вам потрібно 200 грам цукру. В окрему міску змішуєте крохмаль та 30 мл води. Усюди додайте цю суміш крохмаль, розведений водою. Під час помішувати до загусання. Потім викиніть вогонь, а стучуйте до кімнатної температури та перевірте в холодильник застигати. Якщо вам не можна молоко, ви його не їте, ви його не використовуєте, ну, або ви молоко просто не любите, то ви таке можете приготувати без молочних продуктів, без казеїну, без молока, дуже легко, тільки із цукру, фруктів, води, або тільки із фруктів, або із фруктів та цукру. Перед цим, коли ви його готуєте, та коли ви його будете готувати, завжди це все готуйте правильно, як показано на відео, як вам розповідала за цим рецептом. Беріть будь-яку заморожену із морозильника ягоду та яблуко. Перед цим треба кожен раз заморожити ягоду, потім, коли ви його будете готувати, та його заморожили. Її діставати, потім розморозить, потім можете приготувати морозиво із ягід і з фруктів. Розморожуйте, потім кладете розморожену ягоду в цей глибокий посуд. У мене живмисть, полуниця, вишня і апельсин. Блендером дуже ретельно прибивайте та зробіть фруктове пюре. Вам потрібно 125 грам пюре із ягід. Потім беріть інший посуд, сюди переливайте це пюре і його просіджуєте через сито сюди і перебиваєте в холодильник.
Беріть яблуко, добре ретельно промийте водою, протушкуйте в мікрохвилюючій яблуко, його добре чистіть, розрізайте, нарізайте, видаляйте кісточку, кісточка не знадобиться. Кладете в цей глибокий посуд, в якому ви яблуко перебиваєте блендером, і робіть пюре, блендером перебиваєте і робіть пюре. Для цього теж знадобиться 125 грам яблучного пюре. Потім сюди його перебиваєте в інший посуд, і прибрати в холодильник. Потім не станьте з холодильника, коли вони охолодилися. Сюди додайте яблучне пюре із яблука і пюре із ягід. Все це добре віночком перемішайте і робіть цю суміш для приготування морозива. Потім беріть будь-яку форму для морозива та паличку. Якщо у вас і немає, то візьміть пластиковий стаканчик, паличку та фольгу. Цю форму заповнюйте цією сумішю. Сюди ставте паличку та приберете заморожувати в морозильник. Заморожуйте та чекайте, поки заморожується. Заморожується у формі на 10 годин або краще на діб. Потім дістаньте, ви можете із форми діставати та їсти спробувати. Ви можете вже їсти, а ви можете також додатково покривати у шоколаді. Якщо ви хочете зробити мороз у шоколаді, то візьміть для цього потрібно плитку будь-якого солодкого шоколаду та трохи рафінованої яйця, якщо вам треба. Спочатку беріть глибоку тарілку, сюди кладете шматочки шоколаду, розтопіть його, його головне не перекривати в микрохвильовій печі або на ледяній бані. При цьому постійно помішуйте кожен раз до рідкого стану і повного розчинення. Якщо шоколад занадто густий, вам його в нього дуже складно через цього макати, в нього покривати, то звичайно в нього додайте трохи олії, перемішайте, щоб він став рідким, і тоді ви в нього можете це в нього макати та покривати. Потім морозиво макайте в шоколаді і покривайте його шоколадом у шоколаді. Він на ньому дуже швидко застигає, ви можете одразу їсти, і все, воно готове. Плитка шоколаду для глазури та олії – це за бажанням. Ви можете їсти готове, спробувати їсти одразу. Воно і на смак вийшло у мене відмінно. Воно солодке, солодкувате, але не нудотне, соком не перебільшиве, не дуже солодке, холодне, дуже цікаве. Фруктове подав ягідне з фруктово-ягідним смаком. Дуже швидко та не в роті, а коли ви його готували, від покупного точно не відрізніть. Мені воно дуже подобається, це рецепт цікавий. Мені дуже подобається, вам рекомендую таке приготувати, дуже подобається.